Кожен з них хоче змінити країну на краще. Моє покликання – піднімати українське село. Якщо ти хочеш міняти країну, то іди і працюй. Та чи в усіх слова не розходяться з ділом? Добре, працюйте, але так, щоб до вас не виникало запитань. І чи реально зробити бізнес соціально відповідальним? Мені в бізнесі просто супер. Скажіть, будь ласка, яка ваша професійна амбіція? Прем'єр-міністр України. Хто стане переможцем? 4 жовтня на ICTV. Національний телепроект «Нові лідери».